Так, куди це ми їдемо цього разу? Я пропоную Хотин. Ходоси. Іванка, пропоную в Ходоси їхати. Я за Хотин. Іванка, там крутий та спокійний відпочинок. Ну так правильно, в Хотині теж, чому тобі не підходить? Востаннє піддаюсь на твою пропозицію. Ти ще мені потім дякую скажеш. Село Хотинь Рівненського району вже давно стало улюбленим місцем відпочинку рівнян. Каскад кар'єрів, річка Горинь, джерело зі смачною водою та гарний ліс ваблять як любителів риболовлі, так і бажаючих набути гарної засмаги та вдосталь поплавати. Першим ділом, куди ми пішли, це до природного джерела. Дістатися дуже легко, так як по всьому селу є вказівники. Джерело знаходиться на північній околиці села Хотинь, на лівому березі річки Горинь. Площа 0,3 гектара. Мальовниче джерело з надзвичайно прозорою водою, яке гармонійно вписується в загальний краєвид. Мовчазним сторожем стоїть над джерелом розлоги красені ясен, обхват стовбура якого сягає 4,5 метри. Смачна. Нарешті поп'ємо в таку спеку. Іванка, Іванка, Іванка. Ой, так. Що сталося? Ні, все добре. Поїхали. Хотинська печера – це природний пам'ятник місцевого значення, розташований на схилі однієї з двох надзаплавних терас річки Горинь, недалеко від села Хотин. Незвичайність цього місця було виявлено ще в 19 столітті, коли дослідники виявили на стінах малюнки, які, як припускають, були зроблені ще в дохристиянський період. Вважається, що Хотинська печера служила притулком, куди ховалися місцеві жителі під час нападу ворогів. Одна з легенд стверджує, що підземний хід гротів веде в Рівне. Можливо, входів в печеру було кілька, але поки знайдено лише один. І то він наполовину завалений камінням і замолений суглинками. Дістатися до печери досить важко, оскільки вона розташована на крутому схилі. Протилежний же схил більш пологий, але він поріс сосновим лісом і затоплений водами кар'єра. Територія, де знаходиться печера, є заповідним. Їх загальна площа становить 40 гектар. Ця місцевість має велике науково-пізнавальне значення. Величезний інтерес представляють тутешні поклади аргелітоподібної глин і джерело води, що розташоване навпроти кар'єра на відстані трохи більше 500 метрів на північний захід від входу в печеру. Так, Женя, здається, ми прийшли. Прийшли? Іванка не впевнений. Вкотре переконуюсь в тому, що карта показує одне, а наживо ми бачимо зовсім інше. Перед цим ми табличку побачили. Там написано «Охороняється законом». Яким законом – не зрозуміло. Так, на цій галявині мала бути печера. До речі, печера – це все-таки природня пам'ятка, через яку, за легендами, можна дістатися до самого Рівного. Все ж таки, кому вдалося знайти цю печеру, ми просимо вас скинути в пості в Фейсбуці під коментарями, як ви її знайшли, шляхи і фото. Будемо дуже вам вдячні. З
Затоплені кар'єри, де колись видобували глину. За легендами, глибина досягає 40 метрів, а на дні останнього кар'єру так і залишився екскаватор, якого не змогли вивести на поверхню. Насправді всі кар'єри вже давно переміряні ехолотами та мають глибини в середньому 6, а в найглибших місцях до 10 метрів. Кар'єри та стариці фізично з'єднані з річкою Горинь, звідки постійно заходить майже вся річкова риба. Найбільша біда цих місць – це браконьєри. І то такі погані, що періодично утюжать акваторію за допомогою електровудок. Ух, нарешті ми приїхали. Ну що, Женя, купатись? Купатися? І ти це називаєш крутим та спокійним відпочинком? Так, Женя, ти за весь сезон ні разу не покупався. А можливо, я не хочу купатися? Можливо, я маю свій формат відпочинку? Але він не входить в наш формат відпочинку. Так, все, хватить про формат. Я пішов розкладати гамак. Іди. Женя, це не гамак. Оце злися більше на мене. А я собі розкладу стільчик, посиджу. Надумав він там собі. Завдяки такому чехлу можна легко перетворити надувний килимок в зручне м'яке крісло або стілець зі спинкою для посиденьок біля вогню. Міцний та довговічний матеріал захистить килимок від пошкоджень і вологи. Спинка і натяжні ремені зроблені з міцного на розрив матеріалу. Легка конструкція не обтяжить і не займе багато місця. Еластичні вставки захищають килимок з боків. Міцний, легкий, повітропроникний і приємний до діла гамак для відпочинку. Розробники значно полегшили матеріал, відомий під назвою парашутний нейлон. Щільна забивка матеріалу робить гамак міцним, тому ви зможете не боятися, що він розірветься у найнеочікуваніший момент. Доволі довгі стропи дозволяють надійно зафіксувати гамак. Гамак анатомічно підлаштовується під контури тіла, що робить його неймовірно комфортним як для легкого відпочинку, так і глибокого сну. У гамаку зручно сидіти удвох, милуючись краєвидами чи заходом сонця. Мішечок для зберігання гамака можна використовувати як кишеню для телефона чи інших дрібниць. Ось і закінчилась наша подорож. Сподіваюсь, з Іванкою більше не буду сваритись. А куди поїдемо наступного разу, побачите незабаром.